Вітаю, друзі! Дякую всім за підписку. Старшому поколінню відома така річ, як діафільми. Основним виробником діафільмів була студія «Діафільм». Багато років діти чекали вечора, щоб подивитися щось цікаве. Адже по телевізору не було, як зараз, достатньої кількості мультфільмів. Діафільми переглядали за допомогою фільмоскопів. Їх почали випускати в 60-ті роки минулого століття. Сам прилад дуже простий у використанні. Плівка вставляється у відповідний тримач, який в свою чергу вставляється в фільмоскоп. Якість зображення регулюється лінзою. Дивовижно, стільки пройшло років і все працює. Ось джерело світла – це автомобільна лампа потужністю 15 Вт. Зображення фокусується за допомогою двох лінз. Штекер старий, довелося пошукати розетку. Діафільми зберігаються в зручних контейнерах. Зараз ще можна пошукати в інтернеті і придбати будь-який, разом з проєктором або окремо. Знайшов дві плівки. Перша і друга частина про Донецький Шахтар кіностудії «Укрдіафільм». На ній фото команди, їх тренувань, фото матчу, подій, пов'язані з ними 60-х років. Якщо цікаво, декілька слайдів я виклав у відео.
Дякую, що додивились до кінця. До зустрічі!